Фахівці обласної лікарні один день своєї роботи повністю присвятили кільком жінкам, які приїхали з Томаківського району. Всіх об'єднало горе, вони втратили дітей на російсько-українській війні. Жінки розповіли, в районній лікарні уважні медики, на них не скаржаться, а от діагностична база не така потужна, як в обласній клініці. Часто до Дніпра їздити не виходить, дорога довга і виснажлива, тому скористалися можливістю і відвідали всіх лікарів, яких запланували. Лікарня імені Мечникова від самого початку війни впровадила такі спеціальні дні, коли люди окремих категорій можуть спокійно отримати необхідні консультації та за необхідності навіть операції. У мене муж був доброволець батальйону «Донбас», під Карловкою погиб у маю місяць. А син у мене служив перша хвиля 25-ї десантної, якраз. Їхній другий самоліт погиб, а третій вони не вилетіли, а стали живі пацани. Так що, ой, не знаю. Так, здоров'я бережемо. Бережемо, тому що у мене ще син другий і дочка служить. Син 92-й, а дочка у мене 37-й запорізької бригади. Хотілося більше, мені кажеться, як професіональні врачі провіриться, як убедиться, убедиться в діагнозі і все. Ну нічого не знайшли? Ні, нічого, слава Богу, що все хорошо, спасіба. Взагалі, як з села попадають у місто люди, вони розбігаються очі і не знаєш куди. Ну, дякуючи вашому колективу, дякуючи вам, що ми не загубилися тут. Ой, хорошо, да, обслідували, все пішло, що я думала. Молодці, врачі так, знаєте, до душі от спокійно розмовляють, не хамять, нічого. Вообще. Ще не хватало. Буває.